направили на фронт аж у ЧОП Закарпатську область. Вас забрали в 44-му році? В 44-му році. Призвали тут, да, звідси. 10 жовтня мене забрали в армію. І 26 грудня 44-го року я вже був на фронті. На фронт я пішов через ЧОП і пройшов від ЧОПа, не доходя Праги, 60 кілометрів, війнов. Був ранений, утік, бо я попав у піхоту, і в піхоту як пішов, пішли, і мене ранило в пам'ять. То я був уже у Кошиці, з Кошиці направляли легко ранених у Ужгород, у будинок відпочинку. Був такий, то я був там, ти не знаю, скільки днів, не можу повісти. Знаю, що я там був, що я звідти пішки добрався на передову у Абауйвар. Було таке мадярське село Абауйвар. І в мене з'явилась чесотка. Я тоді завідомив, і мене ізолювали у будинку. Такі були домики, будували, як тепер, дачі, але ще невеличкі мадяри. То я там був у ті. Давали масть, я помастився тою мастю три рази. Чесотка пропала. Я там познайомився, там теж зо мною був з бітлі Шепіда Іван. І з мінометної частини сержант був. Була мінометна частина, і той сержант був, і забрав нас з того самбату до себе в частку. А то був мінометний, горнов'ючний мінометний, 477-й горнов'ючний імені Богдана Хмельницького полк був.